Давайте я вас представлю, вибачте. Да, давайте. So our next speaker today, let me introduce Professor Igor Burban from University of Paderborn. And the title of his talk is Algebraic Geometry of the Classical Yang-Baxter Equation. Please. Доброго ранку. Спасибо за цю можливість зробити оглядову доповідь про алгебраїчну геометрію рівняння Янга-Бакстера. Я є випускником кафедри алгебри університету імені Шевченка. Я навчався в Києві з 94 по 99 рік і отримав там ступінь мастера. Хочу розпочати із визначення класичного рівняння Янга-Бакстера. Для цього потрібно вибрати просту скінченовимірну комплексну алгебру Лі. І для більшості застосувань ми можемо собі уявляти, що алгебра Лі Ж – це алгебра квадратних матриць зі слідом 0. Класичне рівняння Янга-Бакстера – це система умов на тензорно-значну функцію R однієї змінної, яка задовольняє таке рівняння. Я маю пояснити значення верхніх індексів. Функція R залежить від однієї змінної і набуває значень в тензорному добутку алгебри Лі Ж сама з собою, але ми можемо вкладати подвійний тензорний добуток у потрійні, і, власне, це контролюється верхніми індексами. І коли ми підраховуємо комутатори, ми отримаємо систему рівнянь на коефіцієнти тензора R. Це є класичне рівняння Янга-Бакстера. Відоме рівняння в алгебрі та її застосуваннях. Класичне рівняння Янга-Бакстера відіграє значну роль в сучасній теорії інтегрованих систем, зокрема в схемі Адлера-Костанта-Саймса, в рівняннях математичної фізики і в суто алгебраїчних запитаннях, які стосуються біалгебри Лі, груп Лі-Пуассона та квантових груп. Власне, можна підсумувати в кількох словах схему, як це відбувається. Виявляється, що розв'язок рівняння Янга-Бакстера R може задавати дужку Пуассона на просторах відповідних функцій, коли цей простір функцій буде уточненим. Ну і походження дужок Пуассона з рівняння Янга-Бакстера відповідає хорошим властивостям відповідних інтегрованих систем. Це саме стосується біалгебри Лі. Розв'язок рівняння Янга-Бакстера визначає кодушку Лі, ну і інші алгебраїчні структури, як групи Лі-Пуассона, виникають аналогічним чином. Я би хотів, перед тим, як переходити до теорії цього рівняння, навести декілька базових розв'язків. Найпростішою алгеброю Лі є алгебра SL2. Вона є тривимірним векторним простором з стандартним базисом матриць H, E та F. Перший розв'язок, який був знайдений, належить Янгу. І тут ви бачите відповідний вираз. Оскільки рівняння називається рівнянням Янга-Бакстера, природно очікувати, що є також розв'язки Бакстера, і це дійсно так. Два вирази, які містять тригонометричні та еліптичні функції, є також розв'язками класичного рівняння Янга-Бакстера. Власне, дивлячись на відповідні вирази, можна помітити надзвичайну естетику відповідних розв'язків. Дивлячись на розв'язок Янга, вираз, який стоїть у дужках, це є елемент Казиміра алгебри Лі. Можна поставити собі запитання, чи це випадково, чи ні. Звісно, це не випадково. Далі, розв'язки цих рівнянь мають прості полюси. Це також є частинний випадок більш загального феномену.
Коефіцієнти є парними чи непарними функціями, також це має алгебраїчне пояснення. Хоча це рівняння називається рівнянням Янга-Бакстера, доречно сказати, що ні Янга, ні Бакстер не вели це рівняння. Насправді вони займалися певними питаннями із статистичної механіки і теорії решіточних моделей теоретичній фізиці, властивості яких контролювалися відповідними розв'язками. Рівняння Янга-Бакстера як алгебраїчна структура, його значення є видатним винаходом Людвіга Фадєєва та його школи з Ленінграду. Чому важко знайти розв'язки класичного рівняння Янга-Бакстера, особливо тепер в епоху комп'ютерної техніки? Можна задати таке запитання. На це запитання можна надати таку відповідь. Якщо алгебра Ліже має розмірність m як векторний простір, то функція r задається m квадрат параметрами. Але система рівнянь, які задовольняють коефіцієнти цієї функції, походить із потрійного тензорного добутку. Тому на m квадрат параметрів ми маємо порядку m в степені 3 обмежень. І як результат, класичне рівняння Янга-Бакстера є перевизначеною системою алгебраїчних умов. З точки зору чисельних методів, вони в даному випадку дуже важко застосовані. І теорія рівняння Янга-Бакстера – це теорія конкретних формул. Структурна теорія цього рівняння була з'ясована у роботах Белавіна та Дрінфельда, які довели, зокрема, що існує три типи розв'язків – еліптичні, які, до речі, виникають тільки для алгебри Лі СЛН, тригонометричні та раціональні. Більше того, Белавін та Дрінфельд повністю описали еліптичні розв'язки, пізніше будуть наведені повні формули. Існує також опис тригонометричних розв'язків, він більш громісткий і вимагає серйозних додаткових знань із структурної теорії алгебри Лі. Теорія раціональних розв'язків містить в собі зображувально дикі задачі. Ще раз список розв'язків. Рівняння Янг, розв'язок Янга раціональний, розв'язок Бакстера тригонометричний, розв'язок, еліптичний розв'язок Бакстера є еліптичним розв'язком. Можна до визначень ставитися прагматично, можна їх формалізувати, визначаючи раціональність, тригонометричність чи еліптичність через решітку полюсів розв'язків. Власне, думаю, що на цьому технічному моменті зупинятися не обов'язково. Що стосується властивостей рівняння Янга-Бакстера, Белавін та Дрінфельд також довели, що будь-який розв'язок цього рівняння, який є невираченим, має прості полюси і лишок будь-якого розв'язку в нулі є елементом Казиміра, помноженому на константу. Більше того, будь-який розв'язок є кососиметричним, що відповідає за те, що коефіцієнти матриці R є парними чи непарними функціями, відповідно до того, як ми записуємо базис. Я пояснив на попередніх слайдах, чому важко знайти розв'язки рівняння Янга-Бакстера. Зараз я хочу свої тези заперечити. Насправді, певні розв'язки рівняння Янга-Бакстера знайти дуже легко. Зокрема, коли ми маємо пару матриць, які комутують, неважко довести, що наступний вираз, розв'язок Янга, додати симметризатор А тензор Б, є раціональним розв'язком рівняння Янга-Бакстера. Класифікація комутуючих матриць є класичним прикладом зображувально дикої задачі, що означає, що повна класифікація раціональних розв'язків рівняння Янга-Бакстера неможлива. Втім, для них існує систематична теорія, яка була розвинута Олександром Століним –
нашим співвітчизником із Харкова, який є наразі професором в університеті Гетеборг. Тепер я хочу перейти до алгебраїчної геометрії рівняння Янга-Бакстера і розпочати з елементарної теорії кривих степені 3. Верштрасова крива – це крива, задана рівнянням, яке ви бачите на слайді. Ж2 та Ж3 є довільними комплексними параметрами, і я розглядаю цю криву як криву, задану проективній площині. Для значень параметра в загальному положенні ця крива є гладкою і еліптичною, але вона може бути також особливою, і це визначається дискримінантом цієї родини. Коли дискримінант дельта не дорівнює нулю, крива є еліптичною. Коли вона дорівнює нулю, але обидва параметри не нульові, крива є нодальною. І найбільш виражений випадок, коли Ж2 і Ж3 дорівнюють нулю, вона має особливість типу вістря і є каспідальною кубічною кривою. Ми маємо три типи незвідних кривих степені 3, три типи розв'язки рівняння Янга-Бакстера. Можна задати запитання, чи це є випадковий збіг обставин, чи ні. І, звісно, це не буде збігом обставин. Для цього є пояснення. Коли надається перевага комплексно-аналітичному зображенню цих кривих, ми можемо малювати відповідні Ріменові поверхні та їх вирішення. Комплексно-аналітично еліптична крива є комплексним тором, яка може вироджуватися вирішений тор або в особливу сферу. В літературі з математичної фізики дуже часто використовується термінологія тор, циліндр та сфера. Тор ми бачимо, сферу ми також бачимо. Ми отримаємо циліндр з вираженого тору, коли ми видаляємо особливу точку. Тоді неважко собі уявити, що відповідна гладка частина вираженого тору насправді біголоморфна циліндру. І ми говоримо про тор, циліндр та сферу. Це була елементарна теорія кривих степені 3. Зараз я хочу перейти до менш елементарної теорії, але насамперед маю пояснити, в чому полягає особливість кривих роду 3. На них є невиражена диференціальна одинформа омега, яка задається формулою на слайді. Підрахунок показує, що ця форма не має ані нулів, ані полюсів. Це, можливо, не видно одразу із визначення, але це дійсно так. Більше того, дуалізуючий пучок цієї кривої завжди є тривіальним, ізоморфізм задається формою омега. І ми в даному випадку говоримо про криві Калабі-Яу. Криві Калабі-Яу – це еліптичні криві та їх вирішення. Технічно грає роль така форма, особлива форма двоїстості Сера для будь-яких розшарувань на верштрасовій криві. Я переходжу до розшарувань, і класифікація розшарувань на гладких еліптичних кривих була проведена Атьйою майже 70 років тому. Ним було доведено, що будь-яке нерозкладне розшарування на еліптичній кривій повністю визначається топологічними інваріантами, рангом та степенем, а також точкою цієї кривої. І це був один із перших нетривіальних прикладів ручної категорії, ручної в сенсі зображувального типу. Уточнюючи цей результат, коли ми позначимо для пари N і D рангу та ступеня відповідну множину простих розшарувань, простих в сенсі, що вони мають тривіальні ендоморфізми,
А я довів, що ця множина є не порожньою тільки тоді, коли ранг та ступінь є взаємно простими. І в цьому випадку просте розшарування повністю описується її визначником, його визначником. Більше того, на множині простих розшарувань діє група, діє алгебраїчна група, якобіан, і вона діє на цій множині транзитивно. Відповідні результати для особливих кривих та техніка для цього була розвинута істотно пізніше, і ця діяльність насамперед пов'язана із роботами Юрія Анатолійовича та його учнів, до яких належу також я. Ці результати, відповідні результати для особливих кривих були отримані, зокрема, мною для надальної кривої та Лесію Боднарчук та Юрієм Анатолійовичем на початку 2000-х років. Так само, як ми по векторному простору визначаємо алгебру матриць та алгебру Лі СЛН, ми можемо повторювати аналогічну конструкцію на рівні пучків, записуючи відповідну послідовність. Стартуючи з розшарування, будь-якого розшарування P, ми пов'язуємо із ним пучок розшарувань A. Шари цього пучка будуть алгебралі SLN для будь-якої точки X. N – це ранг. Наразі ступінь D ролі поки що не грає. Із сказаного раніше випливає, що А як пучок не залежить від неперервного параметру із простору модулів. Оскільки дія групи, оскільки група якобіана на множині МНД є транзитивною. Більше того, ми можемо без обмеження загальності припускати, що ступінь D лежить між нулем та N, також внаслідок дії групи Пікара на просторі модулів. Більше того, із умови простоти P випливає, що пучок A немає когомології. Це є нескладним наслідком довгої когомологічної послідовності. І виявляється, що пара, крива, верштраса та пучок, який визначається парою N та D, визначає розв'язок класичного рівняння Янга-Бакстера. Я це хочу пояснити в моїх наступних слайдах, і, на жаль, пояснення конструкції є більш технічним. Наразі зараз я маю пояснити принципову частину моєї доповіді, яка, на жаль, містить громісткий алгебро-геометричний матеріал. Для верштрасової кривої є, я позначаю, є з дужкою зверху її гладку частину, яка може діагонально вкладена в добуток кривої само з собою. На моїй кривій ми вибираємо форму омега, диференціальну форму, яка тривіалізує дуалізуючий пучок. Таке омега визначено однозначно з точністю до константи. Так само, як ми визначаємо лишок мероморфної функції, ми можемо зробити аналогічну конструкцію на рівні пучків. Власне, мова йдеться про відображення взяття лишку, і це визначення може бути опучковане і записане в формі короткої точної послідовності пучків на добутку еліптичної кривої само з собою. Формула для лишку, яка використовує вибір диференціальної форми, наведена на слайді. Далі на добутку кривої самій з собою ми можемо розглянути когерентний пучок А, зовнішній добуток А самим собою. І цей пучок не має глобальних когомологій. Тобто, по-перше, для цього пучка має місце така коротка точна послідовність. По-друге, цей пучок не має когомологій, це важливий висновок,
найнижча формула внаслідок формул Q, не та. І застосовуючи довгу послідовність когомології для короткої точної послідовності пучків, ми робимо висновок, що відображення лишку для глобальних перерізів індукує зоморфізм. Технічні твердження, які я хочу підсумувати в такій комутативній діаграмі, всі відображення тут є канонічними відображеннями. Верхня горизонтальна риска відображення лишку є ізоморфізмом. Капа, відображення капа індукується формою Кілінга. І також в версії теорії пучків капа є ізоморфізмом. Обертаючи капа і розглядаючи вкладення на рівні перетинів пучків, ми отримаємо канонічне відображення Т омега. І в просторі ендоморфізмів ми маємо виділений елемент, тривіальне відображення. Беручи образ цього елементу в перерізах зовнішнього добутку А з шапкою самим з собою, ми отримаємо канонічний переріз Ро. Власне, це завершення технічної частини всієї конструкції. Виявляється, що тензор Ро задовольняє пучковому варіанту рівняння Янга-Бакстера. У випадку еліптичних кривих спостереження не є новим, і воно походить до короткої замітки Івана Чередняка в журналі «Функціональний аналіз та його застосування» в 83-му році. У випадку особливих кривих та для підрахунків відповідні роботи були проведені Тіло Хенріхом, моїм тодішнім аспірантом, та мною. Підсумовуючи сказане, починаючи з еліптичної кривої і пари взаємнопростих чисел, ми будуємо відповідний пучок алгебр Лі. Цей пучок не має когомології, і його шар є алгеброю Лі SLN. У цьому пучку ми будуємо виділений переріз, і цей переріз задовольняє пучковому варіанту класичного рівняння Янга-Бакстера. Беручи тривіалізацію цього розшарування, ми отримаємо розв'язок звичного конвенційного рівняння Янга-Бакстера, наведеного тут. Більше того, цей розв'язок є кососиметричним, що є також наслідком певних алгеброгеометричних умов. Інший вибір тривіалізації приводить до еквівалентного розв'язку. На множині розв'язки рівняння Янга-Бакстера діє певна група, і різні тривіалізації відповідають різним орбітам під дією цієї групи. Маю сказати, що рівняння Янга-Бакстера має дві форми. Одна із форм залежить від двох змінних, і інша форма залежить від однієї. І обидві форми є еквівалентними внаслідок результату Білавіна та Дрінфельда, який говорить про те, що для будь-якого розв'язку рівняння Янга-Бакстера, який залежить від двох параметрів, існує еквівалентний розв'язок, який залежить тільки від різниці. І тому обидва варіанти розв'язку рівняння Янга-Бакстера є еквівалентними. Ну, підсумок для верштрасової кривої і для пари взаємнопростих чисел. Ми отримаємо виділені розв'язки рівняння Янга-Бакстера. І в цей момент можна задати запитання, наскільки є конструктивним цей підхід і чи можемо ми отримувати явні вирази. І виявляється, що це дійсно так. Ось огляд формул для алгебри Лі SL2 і пари ND2 одиниця. Для еліптичної кривої ми можемо відновити таким чином вивід
еліптичного розв'язку Бакстера. Для надальної кривої отримується інший відомий тригонометричний розв'язок Івана Чередніка. І для каспідальної кривої отримується розв'язок, який був вперше одержаний Олександром Століним. Підрахунок для еліптичних розв'язків, який ґрунтується на класифікації АТІ, був проведений тіло Хенріхом та мною. Підрахунок не є особливо простим, але приводить до явних остаточних формул. В алгебрі СЛН потрібно вибрати відповідний базис. І таким чином отримуються складні вирази, які були вперше отримані Білавином. Отримуються еліптичні розв'язки Білавина. Білавином та Дрінфельдом було також доведено, що інших еліптичних розв'язків не існує. І зі всього сказано випливає, що всі еліптичні розв'язки походять із простих розшарувань на еліптичних кривих. Відповідні підрахунки для надальних кривих ґрунтуються на техніці роботи з особливими кривими, які були розвинуті Юрієм Анатолійовичем та продовжені його школою. Ось вираз для розв'язків для надальної кривої. Я не можу пояснити всі інгредієнти, вони використовують значний літеоретичний вантаж, але врешті-решт формули є явними. Явними і вичерпними. Також можна вивести явні формули для каспідальної кривої. Це не є найбільш простим способом задання розв'язків, але коли виникає інтерес до явних виразів, їх можна також записати. Завершуючи цю дискусію, можна задати запитання, чи можна дати алгеброгеометричний опис усіх розв'язків рівняння Янга-Бакстера, а не тільки виділених. І виявляється, що це дійсно так, і ця робота була розпочата моїм іншим учнем Ленартом Галінатом, який разом зі мною довели, що для будь-якої простої алгебри Лі, же, можна побудувати пучок алгебр А без когомології. Зокрема, такий пучок буде пучком без скруту. Шари цього пучка будуть ізоморфні алгебри Лі же над будь-якою гладкою точкою, але не обов'язково над особливою точкою. Над особливою точкою потрібно накласти іншу технічну але центральну умову, яку я зараз також через брак часу коментувати не хочу. Таким чином можна побудувати канонічний переріз пучка, і цей переріз задовольнятиме рівняння Янга-Бакстера. Разом з Леонардом ми довели, що таким чином виникають всі еліптичні та раціональні розв'язки. Тригонометричні розв'язки також геометризуються, і це було нещодавно доведено Поліщуком. І разом з Рашидом Абедіном, моїм теперішнім аспірантом, ми дали також незалежне доведення цього результату. Підсумкові приклади. Для розв'язку Янга та розв'язку Бакстера найбільш простих виразів, які є, можна побудувати відповідні алгеброгеометричні дані. І виявляється, що для цих розв'язків криви є особливими, і пучок А є пучком без скруту, але він не є локально вільним. І це спостереження є, на мою думку, можливо, найцікавішим в цій теорії. Математичній фізиці було давно відомо, що алгебраїчні криві та розшарування на них можуть бути використані для систематичної роботи з певними аналітичними задачами. Але в 80-х роках традиційно уникалася робота із об'єктами, які не є розшаруваннями. І виявилося, що це було внаслідок цього загальна картина була неповною. І філософський підсумок
Найкрасивіші розв'язки рівнянь Янга-Бакстера, зокрема еліптичні, походять із даних, які, для яких почак А є локально вільним. Як Янга чи Бакстера, походять із алгеброгеометричних даних, для яких А не є локальною. І таких розв'язків є більшість. І внаслідок цього можна отримати повну вичерпну картину усіх розв'язків цього рівня. Спасибі за вашу увагу.